я не вижу достаточных аргументов, достаточных доводов, гарантий качества этих вакцин. Ну, ни одна вакцина, это специалисты говорят, ни одна вакцина не исследована полностью. Да, почему я должен делать прививку, вакцину, которая полностью не исследована? Я не знаю, что со мной произойдет. Неправда. Усі вакцини, які використовують наразі в Україні, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це означає, що вони пройшли клінічні випробування, є безпечними та ефективними. Переваги від вакцинації значно переважають ризики, пов'язані з рідкісними побічними ефектами. Єдиним абсолютним протипоказанням до щеплення від COVID-19 в Україні є сильна алергічна реакція на першу дозу вакцини. Якщо у пацієнта є протипоказання до щеплення однією з вакцин COVID-19, за можливості особа має вакцинуватися іншими типами вакцин. Вакцинірований точно так переносить вірус, як і невакцинірований. Це вже доказано. Неправда. У разі зараження звичайним штамом SARS-CoV-2 вакцинована людина має менше вірусне навантаження та є носієм вірусу впродовж коротшого періоду порівняно з невакцинованою. При зараженні штамом Дельта вакцинована людина має приблизно таке ж вірусне навантаження, як і невакцинована, але поширює вірус упродовж коротшого періоду. Усі вакцини від COVID-19, схвалені в Україні, знижують ризики ускладнень та смерті від COVID-19 на 80-90%. Что хочется, знаете, обозначить в этой ситуации, чтобы ни в коем случае наша украинская власть не втянулась в этот миграционный кризис, который мы сегодня наблюдаем на границе Беларуси и Польши. Потому что мы помним, как по просьбе Америки украинская власть приняла беженцев из Афганистана, и по сей день Министерство внутренних дел не понимает, как эту ситуацию решить. И сегодня мы видели заявление из Германии о том, чтобы Украина также помогла в разрешении этого кризиса и приняла к себе беженцев. Маніпуляція. По-перше, ідея прийняти біженців із Афганістану надійшла не із США, а із самої України. Американський уряд лише погодився на українську пропозицію. По-друге, із пропозицією про розміщення мігрантів на білорусько-польському кордоні в Україні виступив лише один депутат німецького парламенту. Його заява не відображає позиції всієї Німеччини.